Доброго дня, 2 жовтня, і прийшов час зняти відео про такий сорт груш, як Миколи Крюгера. Це румунська селекція, сорт один із самих крупних, які є зараз, ну, по крайній мірі, в Україні. Я вже відео знімав раніше, цей рік теж хотів зняти, бо дуже цікавий урожай, плоди, був сильний вітер. Дощ був, тут дерева поваляло. Я переживав, що приїду, тут уже всі яблука будуть долі валятися. Кажу, яблука, груші, груші. От як я бачу, один плод упав. То такий середній. Я думав, що тут всі попадають і просто не буде про що зняти. Уже практично можна, ну, частково обривати і... Хай вони влежуються, бо потім можна прийти і подивитися, вони долі будуть валятися. Ну, неприємно. Так що, зараз я зніму, зважимо. Тут, до речі, в мене кілька сортів, як завжди. От в мене на кожному дереві по кілька. Так як я плоди не продаю для себе, тому якщо буде багато груш одного сорту, я їх просто не встигну з'їсти, ну, роздам знайомим. Все-таки приємно отаку грушку. От. Зараз обірву. От пригостити знайомим. От. Вона пожовтіє, влежиться. Тут у мене вже прищеплені, от я бат петель, от є, я на перевірку сортності кілька прищепив. Тут, бачив, в мене от ноябрська, от дуже схожа, тільки осіння груша, просто Марія. Це мій любимий осінній сорт груш, білоруська селекція. Так. Тут ще прищепив, там конференція в мене є, киргизька зверху, літні груші, бера літня. Ну, кілька сортів я маю. Так, зараз будемо знімати. Ну, от такі груші. От. Біля цього дерева мені інколи страшно ходити, бо якщо така груша впаде, то, ну, це можна травмуватися. От такі груші. Я їх зважу і, ну, переконаємося в їхній крупності. Дуже великі. Одна груша, ну, дуже важко її з'їсти самому. От, за два заходи і вашу. Вона доспіває на дереві, так і потім оси їдять. Тому я котрі краще зніму, положу в ящик і буду дивитися, як дозрівати плоди, які в ящику, і які на дереві. Як швидко там і там набирати сахар. Ну, груші, це поки що це не мій, ну, профіль. Я тільки, є в мене сортів 18, я тільки вивчаю їх. Осінні груші особливо, вони швидко перезрівають, становляться маслянистими чуваками, і з ними треба знати, як поводитися, коли обривати їх. От, ну, от такі груші прямо висять, дуже крупні. Дуже крупні, це практично от... Цей сорт вирощувати, це на подарок, пригощати знайомих, от друзів, дивувати їх. Зараз обірву і будемо важити. Ну, от я котрий більше обірвав. От. Вони починають жовтіти і будуть осипатися. А далі, хоч в мене тут замульчовано, вони не б'ються сильно. У мене сад
гарно замульчований, яблука осипається, але бачу, і ліза вже почав осипатися, але яблука падають на сіно, солому і не сильно б'ються. Тобто їх можна закладати на зиму. От як бачимо, от яблучко, от зірвав ноябрська, там є, а от просто Марія, там ще один плоток залишився. А, до речі, дуже-дуже схожі є ці груші, це тільки більш зелена, вона зимова, до Нового року. А ця вона, от бачимо, просто Марія, вона, ну, схожа, теж дуже крупна, і вона довго не лежить, дуже солодка, хрумка. Можливо, коли буду дегустувати вже Миколи Крюгера, я продегустую і цю грушку. Вона заслуговує на те, щоб про неї зняти відео. Так, і так будемо важити. Зараз от побачимо, що це за груші. Я хотів виводити, вони перші два роки не подобалися мені. Такі дещо були, перезрівали трошки на смак. Просто треба знати, як з ними, от, коли збирати, як їх дозарювати. І проблем немає. В тому році я правильно все зробив, і груші були дуже смачні. Так, ну от беремо отаку грушку. Так, 440. 440, так. 347. Чотириста сорок п'ять. Так. Чотириста тридцять п'ять. Ну, давайте ще ноябрьську зважимо. 315. Ну да, це в районі 300 грам вони доходять. До речі, як і просто Марія. От. 334 теж груші, от крупноплодні, і от саму крупну грушу беру, отаку, от порівняти, от 300 грам, і от така груша. Так, 10 жовтня. Груша вже почала швидко жовтіти. Я не став чекати, поки вона переспіє. І вирішив продегустувати. От дві грушки взяв. Ця вже взагалі вже така масляниста. Вже практично спіла. Так, ще зважимо ще разок. Ну, 428. Ну, зараз продегустуємо. Так. Груша масляниста. От дуже легко ріжеться. Дуже легко йде. От бачимо таку проблему в таких масляних грушах. Значить, вони починають пропадати із середини. От груша ще тиждень назад була зелена. Зараз вже швидко пожовтіла. І починає вже підгнивати. От. Тобто такі груші довго не зберігаються. Ну, максимум 10 днів. От зірвали ще зеленими. І 10 днів вони швидко жовтіють. Далі їх треба або реалізовувати, або споживати. Ну що, спробуємо. Груша сочна, масляниста, от, бачимо, сок є. З приводу смаку, ну, я б сказав би, що це цей сорт груш Миколи Крюгера не відноситься до десертних. Тобто, хто хоче садити, повинен мати це на увазі. Це не десертна груша. От, смак такий, ну, більше на лимонку схожий.
От лимонний такий смак. Кислинка така, але приємна. От, ну, є гармонія між сахаром і кислотою. Тобто їсти можна. Але щоб так сказати супер, ну я поставив би четвірку. А така тверда четвірка от по ці груші. Хто любить з кислинкою, той звичайно скаже, що це четвірка, це надто низько, десь 4,3, 4,4. Я люблю більш солодкі фрукти, тому, ну, приємна груша, приємна, їсти можна, скажімо так, для колекції те, що треба. Вирощувати, якби не їхній розмір, то, ну, сказати, що дуже така груша, що цінна, то не можна.